Чи такий цікавий момент? Інколи складається враження, що це, можливо, не випадку України, що держава дуже добре знає, що відбувається в суді. Вона знає людей, які працюють справами, вона знає самі справи. Тобто, можливо, ведеться якась інформаційна, збір інформації, пошук цієї інформації, виход на людей, інтегрування цих людей в цю структуру. От, чи була у вас якась співпраця в цьому плані? Чи уряду допомагав хтось якимись даними, інформацією? Чи ви ними оперуєте? Насправді, безпосередньо секретаріат урядово-повноважний ніколи такою роботою не займалися. І я вважаю, що такого робити не можна, тому що фактично будь-які спроби отримати якусь інсайдерську інформацію, на мою думку, вони можуть лише зашкодити. Зашкодити з ряду причин. По-перше, для мене от суд як інституція і його незалежність, і його сприйняття як незалежного органу для мене, як для юриста, завжди було чимось недоторканим. Будь-які спроби отримати таку інформацію, а якщо вона буде отримана, все рівно буде витік такої інформації, вони фактично можуть лише підірвати довіру як до самого суду, так і поглибити недовіру до органів державної влади. Як на мене, така ситуація є абсолютно недопустимою. Через то я точно знаю, що такого не намагався робити жоден з моїх попередників, так само не намагався робити цього і я. І незважаючи на те, що там особисто знаю цілий ряд юридичних секретарів, і навіть якщо ми з ними десь перетиналися на семінарах, ще щось, ні я ніколи не намагався нічого дізнатися про жодну справу. І само собою, що вони ніколи про це не говорили і не говорили. Добрий день.